Тут дітки із 7-го дитсадочка показують виставу «Царівна полуничка» у музеї Панаса Мирного. Ось і головна героїня та її батьки. А це Царенко Черв'як, за якого мають посватати полуничку. За глядачів дорослі, слухачі курсів Інституту післядипломної освіти вчителів. Свято влаштували до Дня рідної мови, який був 21 лютого. Малим усього 5-6 років, проте за Панаса Мирного розкажуть таке, що не кожен дорослий знає. Панас Мирний був письменником, поетом, перекладачем, редактором. Він писав вірші, поеми. Пан Газ'якович влаштував книгозбірню з понад 3000 книжок. У Полтаві є обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного, яку ми відвідуємо разом із батьками. З малих літ привчаємо дітей до традицій, звичаїв українського народу, а також знайомимо з видатними митцями нашої Полтавщини. Полтавський літературно-меморіальний музей постійно приймає діток із дитсадка «Золота рибка». Вони тут постійні гості, вони ставлять тут свої свята, просто приходять на екскурсії, вони дуже добре знають біографію Панаса Мирного. Виставу про полуничку ставлять неспроста. Ось у музеї її перше видання у перекладі Панаса Мирного. Поряд – збірка українських народних казок, зібраних письменником разом із братом. З російської мови, українською, її переклав Панас Мирний спеціально для дитячого видавництва «Зірка», яке було засновано в 1918 році у Полтаві. Панас Мирний обіймав посаду редактора і працював там на безоплатній основі. У музеї Панаса Мирного гості часто. Тут проходять виставки полтавських митців, відбуваються культурні зустрічі та підтримуються народні традиції.